У Чернігівській області буде на один район більше. Північний поділили на Новгород-Сіверський та, умовно, Мено-Корюківський. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні підкомітету Верховної Ради з питань адміністративно-територіального устрою. 2 години представники парламенту обговорювали нове районування Чернігівщини з представниками Новгород-Сіверського, Менського та Корюківського районів. Дійшли до висновку, що на півночі треба створити 2 райони замість одного. Центрами будуть Новгород-Сіверський та попередньо Мена, сказав голова підкомітету Віталій Безгін. За його словами, остаточного рішення поки немає. Ми, враховуючи специфіку суспільної напруги і великої площі території і низької щільності населення, готові на історію в 5 районів. Попри те, що ми розуміємо, що обидва райони на основі діючого, власне, північного цього району, вони будуть не відповідати методиці, за чисельністю населення. Це доконаний факт. Що стосується центрів, багато чого буде залежати від конфігурації, плюс від того, яку, власне, справку ми отримаємо від безпекових органів. Але наразі дійсно схиляємось на те, що буде північний район з центром в Новгороді-Сіверському та немає різниці, як ми його назвемо, скоріше, другий район з центром в Мені.